З вами Катерина і мій естетичний контент про моє життя в селі. Зараз буду збирати дрова, готуватись на зиму. Говорять, готов сани літом, дрова зимою. Ой, підожди. Сани літом і дрова літом, чи що? Блін. А що ж зимою готовлять? Ось у мене є дрова, і зараз мені потрібно їх взяти і відправити всім в сарай на зиму. Ну, це я допомагаю сестрам. Ну, так сказати, відчуваю в мені багато енергії, яку потрібно витрачати кудись. А то пес. Ти допомагаєш, Каті, да? Ти допомагаєш? Ти помічник такий миленький. Ти помічник такий миленький, да? Якщо ви запитаєте, що я зараз роблю, то мені не подобається, коли потрібно набирати оці дрова і носити їх туди складати. Із-за того я їх просто туди перекидаю, бо це дає мені більше енергії, більше втомлююсь. А вже там сестри будуть складати. І як на мене, то так швидше, тому що ти просто швиденько їх перекидала, а там уже друга людина цим займається. А коли їх просто набирати і носити туди, скучно і, мабуть, довше. Шопот. Що, ти кусатися хотів? Я бачу. Бачила, що ти хотів кусатися. На цього пса стоїть, прижмурює вуха, бо боїться, що по ньому попаду. А все рівно підходить. Ти тормозиш мою роботу зараз. Єдиний мінус такого процесу – дуже втомлюється спина. А взагалі, в певній мірі, ось цей процес – це як якась медитація, релаксація, коли ти можеш перемістити на ось ці дрова свою негативну енергію. Замість того, щоб на когось кричати, ти просто береш і кидаєш ці дрова. Коли втомлюється спина, то я просто тоді набираю їх собі отак і ношу. І тоді спина, оказується, втомлюється ще більше. Далі робота заключається в тому, аби скласти он туди ось ці дрова. Ну, цим вже займаюся не я, цим займаються сестри. Моє діло лише перекидати сюди дрова, щоб їм було ближче.